Новорічні свята закінчилися, а зайві кілограми залишилися. Святкові застілля накладають відбиток не лише на вагу, а й на самопочуття. Порушення режиму сну, апатія та ще й стрес на додачу. Як увійти в робочий ритм та повернутися у форму після тривалих свят, Марія Требушенко дізнавалась. Як і більшість, Микита в новорічні свята не дотримувався режиму харчування та ні в чому собі не відмовляв. Олів'є, піца та цукерки були основою раціону в перші дні року, зізнається хлопець. Тож увійти в режим після затяжних гулянь стало справжнім випробуванням. Появилась лінь, в зал взагалі не хотілося йти, але, слава Богу, вийшло перебороти і прийти. Було дуже тяжело в плані відновлення після длительного перерыва, особливо після неправильного питання. И довольно длительного отдыха было тяжело, с меньшим весом начал заниматься, но потихонечку прихожу к норме, которая была раньше. Якщо після новорічних засіль цифра на вагах вас не тішить, експерти не радять вдаватися до жорстких обмежень. Щоденні виснажливі тренування та голодування і здоров'ю нашкодять, і зайве скинути не допоможуть. Лучше этого не делать, потому что это стресс для организма. Как стресс для организма переедания, так и стресс для организма сильной физической нагрузки. Организм будет в шоке, будет запасаться жиром, опять-таки думая, что его убивают, грубо говоря. Аби швидко повернутися у форму, достатньо тренуватися 3-4 рази на тиждень. Для кращого результату варто поєднувати кардіо і силове навантаження, кажуть тренери. Обично за праздники набирають від 2 до 5 кілограм. Этот вес сбрасывается, также в течение месяца можно вернуться в обычную форму. И после Нового года количество людей в залах всегда прибавляется. Через надмірне споживання солоного, гострого та смаженого в організмі затримується надлишкова рідина. Як наслідок, плюс на вагах, каже дієтологиня Дар'я Лєвих. За 10 дней 2 кілограма жира точно не прийде. Тобто із них кілограма півтора – це жидкость, це лишня влага, яка залишається в міжклеточному пространстві, і десь полкіло, може бути, жирової маси. Аби вивести зайву рідину, треба нормалізувати питний баланс та раціон. Пийте не менше 2 літрів теплої негазованої води та харчуйтесь 3 рази на день із дотриманням балансу білків, жирів та вуглеводів. Первое, что нужно добавить, это клетчатка, да, это овощи. Сейчас по сезону у нас сырая свекла, сырая морковь, сельдерей, зелень, капуста, да, особенно квашеная капуста. Вот запасайтесь квашеной капустой и ее обязательно в каждый прием пищи включайте. Второй момент – это правильные жиры. Да. Что такое правильные жиры? Это авокадо, это жирная рыба, это оливковое масло, орехи, семечки. После насыщенных выходных люди нередко стыкаются с так званою после новорічною депресією, кажуть психологи. Тож, аби уникнути відчуття пригніченості та апатії на початку року, не намагайтеся ставити собі жорсткі дедлайни та братися за всі справи одночасно. Саме така банальна і проста причина, яка приводить до того, що нам не хочеться йти на роботу, нам тяжело вставати, це просто нарушення режиму дня. Мы много праздновали, ночью не спали, потом полдня мы спим. Чтобы с этим справиться, нужно просто осознанно строить свой график дня. И это очень помогает. Тож, аби почати Новий рік у тонусі, головне – це гарний настрій та позитивні думки. Тоді і здорова їжа здаватиметься смачнішою, і тренування та робота будуть у радість. Марія Требушенко, Сергій Макаров, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».